Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Верес. Ми сьогодні будемо говорити про вас безпосередньо, тому що директор Інституту демографії, а ми всі демос, ми всі народ. От вона у нас сьогодні. Це перший пункт і другий пункт слухайте завжди Елу Лібанову. Читайте Це розумна людина. Я не про кожну людину так скажу. Доброго здоров'я! Дякую, що Доброго прийшли. Дякую, що знайшли час. А я тут вирішив таке з, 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 з такого почати. Пані академік. А правда, що українці дуже непопулярно зараз буду говорити, але ми з вами, слава Богу, не політики, нам можна говорити нам щось можна непопулярне. Да. Да. А, що українці погано працюють, я це підвожу до пенсії, до пенсійної реформи, яку 30 років намагаються. Я кажу: якщо ти не додаєш додаткову вартість, якщо ця додаткова вартість кудись там не потрапляє, в якийсь банк чи якусь там. Систему розвитку, яка приносить там 2, 3, 4, 5% річних, то не треба розраховувати, що через 25 років, чи через 30, чи через 40 тобі дадуть якусь пенсію. То я хотів би сказати громадянам України, що, на мою думку, е очікувати всім на бодай які-небудь, навіть пенсії, треба обережно. Ну, не зовсім Окей, Окей. По-перше, якщо Держава існує, то однією з її функцій має бути забезпечення непрацездатних осіб джерелами існування. Якщо ми вважаємо пенсіонерів непрацездатними, а інакше не можна, то суспільство і держава мають забезпечити їм доход. Цей доход має бути невеликий. Це не має бути як сьогодні 100-200 тисяч гривень, це, це дурниці в солідарній системі таких пенсій не має бути. Пенсія солідарна, тому вона і називається солідарною, що це солідарність між поколінням працюючих і поколінням пенсіонерів, але водночас це солідарність між тими, хто багато все життя заробляв, і тими, хто заробляв мало. Пенсія в солідарній системі має бути, не скажу, що на рівні прожиткового мінімуму, але не набагато більше. Просто прожитковий має бути чесний, це вже інше питання. А е, все те, що людина хоче собі накопичити, вона має накопичувати самостійно. Це можуть бути її власні внески, це можуть бути внески її роботодавця. Це вже як трудовий контракт складено. Але це має бути безумовно прямі внески цієї людини на свій персональний рахунок. І тут я зараз скажу ще більш не непопуляр... популярні. А в усьому світі накопичувальній системі пенсії значні отримують ті, хто багато заробляв і відповідно багато відкладав. Якщо людина все своє життя сиділа ну, трошки більше, ніж на мінімалці. Вона нічого не відкладе собі, хоч з допомогою роботодавця, хоч без нього. Не відкладе собі на нормальну пенсію. І така ситуація в усьому світі. Це, це, це не щось таке притаманне виключно Україні. А от що притаманне виключно Україні, це те, що значна частина людей, де Юре, отримує зарплату ну, не набагато більше, ніж мінімалку. А де-факто? Ну, де-факто, то де факто. Да, да. Але внески на, на пенсію сплачуються з того, що є де Юре. І немає значення, чи це буде солідарна система, чи це буде солідарна плюс накопичувальна. Все одно роботодавець буде сплачувати внески от з того рівня, який він показує офіційно. Ну, але все одно, от у мене розумієте, коли я слухаю розмови. В кафе, там, за кавою чи за пивом, з друзями слухаю радіо, телебачу, читаю. То всюди одна та сама теза у українців лунає навіть у українців, які мають якісь там вчені ступені. У нас а, зарплати українські, а це не європейські. Ну не зовсім це так. Але я завжди кажу: а ви працюєте, як ви такі дороги будуєте, як Європі? Такі будинки, така медицина, таке, така освіта, і це можна перераховувати до Можна, завтра. можна, але по-перше, давайте. Ну хіба в нас м'ясо коштує стільки, скільки? Ні, ні, дешевше. У нас багато речей дешевше я набагато. Я вже не кажу про житло навіть тепер, навіть тепер. порівняти Піс... не можна. Так. Транспорт навіть тепер порівняти не можна. А, відвідання лікаря, ну я б сказала, що все одно дешевше і суттєво дешевше. Інше питання, що зарплата в рази менша, да, рази це вже менше. інше питання. Те, що ми отримуємо непристойну малу зарплату, це правда. А ми за тоді почнемо спочатку. А ми заслуговуємо на більшу. Знаєте, Знає хто по, як? по своїх по своїй професії безпере, я завжди критикую своїх колег, ну да. вони вже звикли. Я би сказав, що великий відсоток, не скажу, який, але великий відсоток не заслуговує цих зарплат. Я погоджуюся. Просто поставте поруч кореспондента BBC і кореспондента да. українського якогось видання. Ну, ти да, розумієш, да. що він не випра... да. не випрацьовує на ті гроші. Коли той приходить до тебе на інтерв'ю, він перечитав Все. усе да, да. і про тебе, і не про тебе. Да, да. І Тому... питання задаються професійні. А у нас. Як, да, у нас, як, як у нас. нас. Тобто оцей момент, коли багато людей кажуть, ну ми би працювали. тобто З іншого боку, правильна думка, що коли чомусь Україна спотравляє в Португалію чи в Польщу, щось в ним таке стається в голові, що він починає добре працювати і нарікати. Ну, Найгірше та... гірш... гірш... місцевий. Да, да. І да. нарікань ніби нема. Кажуть, да, він як поляк, він як наш португалець, він як наш француз чи англієць. То що тут все ж таки, де тут де. Ви тут? знаєте, я, я, я дуже не люблю всілякі рейтинги, якщо чесно. Але от зараз згадала: е, багато є рейтингів по е, країні. По, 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 я не маю на увазі те, що пов'язано з ВВП, а просто економічні рейтинги різні є. І всі, що я бачила, в одному сходяться в Україні доволі висока якість робочої сили. І абсолютно неприйнятний менеджмент. В ага, чому ага, ага, ага. згори до низу, як я розумію, на вищому рівні і на, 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 на найпростішому рівні. Ну, погодьтеся, що не може працювати там заступником міністра людина, яка до цього не працювала директором департаменту. Хоча б, так. хоча б. Але тоді виникає питання. Я не переконаний, що це ваша парафія, але я переконаний, що ви про це розбірковували. А, а тоді, чому величезна кількість людей, які знаходяться поза владою, кажуть, треба робити так, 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 так і так, а потім потрапляють у владу. І всі ми чекаємо: ну, оці реформи, про які ти говорив нам 10 років, знаходячись поза владою. Ось собі можливість впровадити нічого не міняється в Україні. Зарплати такі самі лишаються. Продуктивність праці така сама лишається. Величезна кількість речей, де ми перев... пер... перевиробляємо да, наше опалення вдвічі більше, ніж в Європі, і ми платимо з, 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 Росії чи там комусь серед посередників страшні гроші за цей газ, за цю електрику, тому ж Лукашенко, тому ж Путіну так чи інакше до них потрапляють гроші. Чому не ви. Де там де, де той бар'єр? Ви знаєте, добре говорив, кожен це стратегом від забувся сторони. Так, да, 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 да. це правда. Там реформи можуть проводитися тільки системно. Немає значення, це одна людина робить чи, вся, чи ціла команда. Але реформи можуть бути тільки тоді. Коли вони проводяться системно, тобто на всіх рівнях, на яких вони мають проводитися, вони мають проводитися. І якщо, скажімо, на, централь... на рівні центрального уряду, припустимо, приймається якась постанова, цілком розумна, цілком, можливо, навіть достатня, але потім вона блокується на середньому чи нижньому рівні, ну то що буде? Нічого. А в мене таке враження, що всіх це влаштовує. Ну ви правите, що кожна людина над цим думає. Ну так же ж не може бути. Окей. Тоді це влаштовує. А тоді питання: чому влаштовує? Тому що вони не вміють, умовно кажучи, розумний міністр чи заступник міністра придумав щось, піддивився там в Англії, в Польщі, в Естонії, в Грузії. І Ні, каже, грузинські реформи я б не хотів. Ну, окей, естонські, Це, немає Да? Знання, да? І так. він каже: робіть, а внизу стоїть людина, яка не може, вона не здатна. Вона, по-перше, не може, а, а по-друге, не, не, не хоче. Тому що, він тому, да. що в... Зараз її все влаштовує, вона отримує якусь там зарплату, вона отримує щось, крім зарплати. Давайте тверезо дивитися на речі. Вона людина, яку поважають, вона шановна, вона та -та -та, та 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 та. І тут їй треба щось робити. І тут їй треба щось міняти, і не факт, що воно буде їй на користь. Особисто коло. Це важливе, це важливо, це, важливий, це важливий. І супротив цим реформам шалений, тут додається ще те, що після 91-го року ми нікому не віримо. 91-й рік я маю на увазі менше всього Біловірську Пущу. Ну, да, я да. маю на увазі Зберібанка. Ну, тоді, гроші, коли да. згоріли всі гроші, які люди накопичували собі на старість, дітям пам'ятаєте, тоді ж було е книжку відкривали дитині, коли да, там вона да, чи так, при народженні, чи в школу жість, йшла, там. і з тим, щоб до 18 років там щось вона мала якісь там гроші на щось. Ну да, да. і все згоріло, і це був перший шалений удар по довір'я. Не можна проводити реформу, коли е, суспільство не довіряє нікому. А в нас от, е, Інститут соціології, Академії наук, він з 92-го року веде моніторинг. І там, поміж інших, питань. Моніторинг, до речі, дуже раджу подивитися він цікавий, особливо, коли дивишся в, в динаміці. І там, е, поміж іншого, є питання щодо довіри. Кому ви довіряєте? І от... Абсолютно всі роки спостереження. Українці довіряють родичам, своїй родині довіряють. Вони довіряють близьким до себе людям. Тобто, це можуть бути друзі, це можуть бути колеги по роботі, це можуть бути сусіди. І на цьому все закінчується. Ще довіра є така пристойна, пристойний рівень довіри до Збройних сил. Років і два... то після 14-го да, року. Да, да. Безумовно, після 2014 року. Років два-три була довіра до журналістів, і все. Угу, угу. А як можна проводити довіру, проводити реформу, коли Дові. люди не вірять ні в що? Це означає, що реформа може бути тільки така, яка дуже швидко дає результат, причому бажаний. А це мало ймовірно. А це мало ймовірно. Ви прекрасно це розумієте. Особливо коли це стосується так або інакше інтересів людини. Якщо ми говоримо про економічні реформи, це означає, що чиїсь інтереси будуть страждати. Без це ж абсолютно зрозуміло. Якщо вони будуть страждати, то ці люди будуть противитися їм. А ці люди якраз там. А та. вони на різних місцях да, є. Да, але... А якщо решта не вірить в успіх реформ, ну, все. Тоді. все? Да. Інша тема, я не знаю, чи це ваш інститут, чи ваші колеги-соціологи, чи, чи ви разом коротше, є така версія, що в кінці цього століття Академія наук України сказала, що українців буде 22 мільйони. Ну, Наскільки це правда, ну, окей, 25, чесно, кажучи, ну, 20... ні, чесно кажучи, до кінця сторіччя, давайте щось поближче. Взагалі то наш прогноз, нашого окей. інституту. А, тоді виникає питання. Да, і там же є розмірковування. То замінить, прийдуть і іноземці, приїдуть з Середньої Азії, прийдуть з Близького Сходу, приїдуть, приїдуть, приїдуть. Прийдуть. З іншого боку, не приїдуть, допоки у мене є в голові якась така версія, що є певна сума зарплати середньої, коли починають їхати. Не тільки. Тобто, от якщо я сиджу в, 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 в Кандагарі, в Афганістані і дивлюсь, куди ж мені їхати, і я розумію, що в Англію не пустять, бо там да. ну, дуже, дуже велика проблема. А отут є Україна. І якщо в Україні там умовно 500 доларів середньо зали, я не їду. А 600, я вже починаю думати, як туди потрапити. Це, це, це перше, але друге, ще е, дуже часто люди їдуть е, туди, де вони очікують на доброзичливе середовище. Угу, угу. Це дуже важливо. Якщо вони розраховують на те, що їх тут приймуть, вони можуть погодитися на меншу зарплату. Ну, не в рази бузумовно. Ну, да, да, да. Якщо вони думають, що тут можуть бути якісь погроми, неважливо які, які інспіровані, вони не поїдуть, вони будуть боятися. А що стосується України, нас дуже часто розглядають як таку транзитну країну. Через Україну потрапити потім до розвинених країн Європи. Це також є, і, і прикордонники з цим постійно стикаються, і говорять, що це є проблемою для України. Але за всіх умов рано чи пізно, як на мене, може виникнути цей клінч, коли з одного боку вже людей не вистачає для якихось простих робіт, бо ми ж всі інтелігенти, майже да, да, да. дофіга вищої освіти. Кожен, кожен ну, має бути. До речі, це непогано. Десь погано, десь непогано. Я з депутатами говорив. Для нещодавно... людей це добре. Так, да, але от нещодавно ми говорили про... з юристами такими значними. Вони кажуть, ну, Микола, ну було чотири вузи юридичні. Триста. Нема Ч... такого да... в світі, що було. Давай, 300 давайте вищі, чи чистити це І... вище ці вищі українськими. Оце ж я про це ж. Це кажу. інше питання. Але говорити про те, що у нас сьогодні ринок праці не потребує такої. Е... Висококваліфіковані, високоосвіченої, точніше робочої сили, тому не треба їх вчити, це дурниця. Окей. Okay. Це 21 перше сторіччя. Окей. Okay. Для того, щоб працювати ну, касиром в супермаркеті, достатньо mm. двох класів освіти. Да, да, да. Навіть середньої освіти не потрібно. Да. То що, ми будемо людей два роки okay. вчити? Окей, тут я погоджуюсь. Але оцей момент, коли з одного боку а, східні наші друзі. А середньої Азії, Передньої Азії, да. так? Може, південь? Да, Південні. Я думаю, що і північні рано чи пізно можуть, якщо тут все буде, якщо тут за гароша заплачена. Ви, ви знаєте, колись дуже цікаву річ сказав е, е, Гончарук, коли він був прем'єром. Це я mm -hmm. від нього чула, ми вдвох розмовляли. І він сказав, що е, він е, думає. А якщо в Росії і в Білорусі дуже сильно прикрутять гайки тоталітарні, то люди поїдуть сюди. Ну вже їдуть, але маленькі не, не так багато, але вже да. їдуть, вже їдуть. Ми вже... Так ким же і як же замінити оцей дефіцит, якщо він буде збільшуватися? Що умовно кажучи, Елла Лібанова скаже: нам треба, щоб у нас було 35 мільйонів, а нас 32. Нам треба ще 3 мільйони. От як цих три мільйони залучити? І тут же декілька питань, і на мою думку, не грошовите, тепер не про гроші, перше питання, а про те, що ми біла нація. Їх треба абсорбувати. Так, і ми не звикли. Коли я вчився в університеті, чорношкірих було багато, бо вони вчилися поруч зі мною. Вони ходили по хрещатику, всі до них звикли, ніяких проблем не було. Уявляєте собі все, все літо, що обговорювало – Саудівську Аравію приїхало дуже багато туристів в Саудівську Аравію. І вони почали з'являтися в Львові в Києві. Всі, о, диви, хіджаб, о, чоловіки, у нього три жінки. О, а де вони живуть? А я а як вони зі нам?» Ну ви знаєте, це, це неминуча річ, тому що ми не звикли жити в поліетнічному середовищі. О, це проблема. Це, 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 це є проблема, але вона доволі швидко роз, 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 вирішується. Просто дітей треба з дитячого садочку. Вчити, тому що світ різний, і люди різні, і нічого тут такого нема дивного. Хто поїде, до нас поїдуть люди з бідніших країн. Хто бідніший за Україну, ми це дуже добре знаємо. Так, да, ми розуміємо. Та все. Ну і тобто, ми завдяки цьому, Україна зможе існувати нормальним чином. А хоче чи, чи так? влада цього чи не хоче, це про проблеми влади. Якщо тут буде жити краще. Ніж в, інші, в іншій країні, то люди з тої країни поїдуть сюди. Буде жити краще, але оскільки влада це політична система, а політики хочуть подобатися, то один крик на 100 тисяч, який сказав «Чорнокожі панаєхалі. І влада вже скаже: Так, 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 так. Люди не хочуть. Давайте а, теж і люди, ми почнемо. Люди то не хочуть, але роботодавці будуть хотіти, і робочі місця треба буде займати. Тому не так все просто. Тут інше питання: що влада має боротися з нелегальною міграцією, але це ні, ні в жодній країні це світу не, не вдалося. Це не. Навіть в Сполучених Штатах, де з усіх країн. З двох країн море, зверху, Канада, звідти не надто біжать, тільки знизу, да, да, да. І, і вони нічого зробити не можуть. Тому таке питання. А, ви сказали на початку нашої розмови про принизливо маленькі зарплати. Коли ви рахуєте у себе, коли праворуч вас, у вас і є освіта, у вас є і докторські відповідні з економіки. І поруч ще там 2, 3, 5 академіків і докторів. Є спосіб підвищити зарплату. Це від кого залежить? Від держави, від роботодавців. Бюджетну зарплату підвищує бюджет. Ну, це держава, це зрозуміло. Але от, от, от коли ми кажемо мало. І, і всі погодяться, не, не знайдете жодної людини. Ну, до кажу... речі, середня зарплата підвищується в Україні і підвищується за рахунок приватного сектора. До речі, ну зараз кажуть, от мені мої друзі-економісти кажуть, що наступного року ми, як це не дивно, зрівняємося з з російськими зарплатами. В середньому Москва багатша, терія ну, да. бідніша. А в середньому українці, можливо, українці можливо. будуть заробляти... Я, якщо... чесно кажучи, ніколи вже ці не порівнювала Україну з Росією, навіть коли ми були в радянському союзі. Росія просто надто велика. З нею ну ну це все одно, що середня по земній кулі. -да. Тому я ніколи е, такі порівняння дороги, які можуть призвести до якогось <кх> а, там ну умовно кажучи, впродовж трьох там чотирьох років суттєвого підвищення зарплати. Чи це такі наші марення? Що ми так тільки собі Ну, уйдаємо? давайте так. Перше, що стосується бюджетної сфери. Коли мені пояснюють, що треба, щоб міністр отримував стільки, скільки бізнесмен, то я серйозно це пояснення сприймати не можу. Тому що ніде в світі, так не буває. Так так, не це буває. Так не буває. І президент Сполучених Штатів, я пам'ятаю, як я прочитала. А, в щоденнику запис Елеонори Рузвельт, коли вона пише, що вона своїми статтями заробляє більше ніж Франклін Рузвельт, як президент Сполучених Штатів. Ну це просто люди, які люблять політику. Знайде єдина да. країна в Європі. Я просто для глядачів мені це дуже ця країна дуже імпонує, десь десь не дуже називається Швейцарія, де де середня зарплата вище ніж зарплата депутата. Парламенту Швейцарської конфедерації. Да. Нижче, не вище, а нижче. Так що... Але працівник бюджетної сфери він, скажімо, убезпечений від раптового звільнення, припустимо. Да, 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 у нього тобто є... тут є такі інші важелі, які впливають на, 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 на такі рішення. Тому в бюджетній сфері не треба топ-менеджменту. Намагатися встановити такі зарплати, які встановлюють на великих, великих компаніях. Компанія то компанія, то бізнес, а тут бюджет. І розмови про те, що якщо ми хочемо, щоб сюди прийшли класні менеджери, то треба такі зарплати. Не допомагає, по-перше, і не треба гнатися за своїм хвостом. Ми не собаки. Ну, а, а, а як же тоді зробити так, щоб люди були? Ну, якщо. Якщо я би з вами погодився, що українці все ж таки вміють працювати, ну як ми говорили і наводили приклади yeah. Польщі і тієї ж самої Португалії, то тоді виникає питання. А, а як добитися того, щоб все ж таки середня зарплата, тобто і бюджетників, і, і, і давайте і... спочатку про бюджетників. Давайте от в бюджетній сфері, абсолютно з моєї точки зору, ненормальна диференціація зарплат, галузева диференціація. Mm -hmm. Я вже не кажу про вертикальну. Да. Да, да я про горизонтальну навіть диференціацію. Вона ненормальна, Так не має бути. Тобто і там роз... Банківська сфера. Ну банк то не бюджетна сфера. Банківська yes. сфера хай собі буде. От от банки okay. хай собі платять, що вони там заробляють. Національний банк це вже інше питання. Оце вже інше питання. Не зовсім, але інше. А я зараз маю на увазі, ну, скажімо, поліцейських. Uh -huh. Я маю на увазі чиновників. А я маю на увазі суддівський корпус. Ну і так далі. Така диференціація бути не може. І ви знаєте, коли мені пояснюють, що люди беруть хабарі, тому що в них низькі зарплати. Ой, сумнівно. Колись, Ой, сумнівно. колись була, було. Це давно було, років 20, мабуть, назад, коли в Росії міліції підняли дуже сильно зарплату. А потім їх запитали: а от скільки вам потрібно для того, щоб жити? Вони ще в два рази прибавили. Тобто, знаєте, нема межі нема, по-перше. А по-друге, якщо тобі пропонують гроші, і ти до цього звик, і ти прекрасно знаєш, що нічого не буде, якщо ти візьмеш ці гроші для тебе, ти нічим не ризикуєш. Ну, То воно не. так і тягнеться. А з другого боку, в нас є вчителі, які отримують дві копійки. Так. Да, в краще. нас є лікарі, які отримують дві... дві копійки. В нас є науковці, які отримують дві копійки. Навіть півтори. Якщо да. науковці, навіть півтори. І що виходить? В науці нема молоді. Я не можу знайти людей, які б хотіли вчитися в аспірантурі. Ну, тому що 2000 3000 гривень це. От про це і про це мова. Хоча сьогодні аспіранти якраз отримують іноді більше, ніж доктор наук. Таке теж буває. Тому що аспірант є стипендія, якщо ти ще там потрапив на президентську або президіальну стипендію, то вже зовсім непогано. Стипендія академіка 5 тисяч, а стипендія аспіранта 7 тисяч. Можна жити. Ну як ну якось воно так. Але молодь не хоче йти в науку. Не хоче йти в науку через те, що зарплати мізерні, і якщо ти вчився нормально в інституті, а ще в тебе конкурентна спеціальність, то тебе з охотою беруть на заході. На нормальну зарплату західну, тобто ви знаєте, що буквально беруть. Тобто, якщо буквально. ти просто виставляєш себе в інтернеті, да, що я да, от закінчив, да, знаю да, мову, да, то да, тобі вже да. якось з тобою. Навіть якщо ти не дуже мову знаєш, а вони так. навчають, да. вони, вони там... навчають, вони навіть на це йдуть. А з вчителями складніше, тому що вчителів наших поки що не дуже там е хочуть брати. Беруть безумовно там, гувернантками, да, це зохота, ну ви ж прекрасно розумієте, що це не, не, не про всіх. <турси> а, і е, в, в пединститут сьогодні не хоче йти кваліфікована е, молодь. Просто вчитися туди не хоче вже йти. А коли ми ще е, е, дуже розумне рішення, давайте знизимо прохідний бал. Для педінститутів, ну аби хоч хтось там вчився, то в мене виникає питання: а хто ж буде вчити наших дітей? Буде жах. Якщо вони самі не в змозі вчитися. А з лікарями це найбільш страшно, безумовно, тому що будь-яку помилку можна виправити, е, крім медичної, ну, це, це абсолютно зрозуміло. І хочу сказати, що поряд з тим, що в нас, начебто, медицина не надто така вже розвинена і так далі, але скажімо, за стоматологічними послугами до України їдуть, їдуть з інших і країн і ще як їдуть у нас да? чудові є стоматологи. Да? Не всі, не стові дуже багато, дуже але багато да, да, і да, стали да. вони такими після того, як вони зуміли придбати собі сучасне обладнання. Да, вони так. скоріше за все такими і були. Обладнання є сучасне, yeah, вони лікують вони чудово. Yeah. Ну, ви знаєте, що зараз є, припустимо, з Польщі аборт туризм. А... Ну і українці їдуть просто, їх там вчать, от буквально якраз ця галузь. Угорці вчать Угорську мову. На мою думку, навіть угорці не, не можуть вивчити. Так. Це, це найскладне це щось найскладніше. Але ви кажуть, ви приїздіть, ми вас навчимо і будуть нас лікарями працювати. В ні, то що молодь беруть з другого курсу інституту з насолодою. Це одне зараз, ходять по школах. І по школах оці представники, скажімо, Польщі, вони агітують молодь їхати туди там вчитися. А най, найстрашніша міграція з точки зору повернення це якраз освітня, тому ну, да, що вони вже вкорінюються. Та, там, да, вони, вони там вже... вкорінюються, вони там одружуються, вони там знаходять роботу, вони вже не повертаються. І, власне кажучи, в них тут залишаються батьки, батьки потім або приїздять, або не приїздять. Зараз вже це ж не те, що раніше було, поїхав, і, і все, і на все життя попрощався з родиною. Ти можеш зустрічатися. Це, це, це дуже дуже погано. І це те, до чого призводить низька зарплата в бюджетній сфері. Що тут робити? По-перше, вирівняти. По-друге, це стосується не тільки бюджетної сфери, рішуче підняти мінімалку. От коли Гройсман пішов на рішуче підняття мінімалки, скільки було крику. Ой, мільйони людей вийдуть на вулиці, закриється ринок, нічого да, не да, закрилося. Нічого не закрило. Абсолютно все пройшло. Інше питання, що значна частина людей нічого не отримала внаслідок підвищення мінімалки, тому що. Їм більшу частину почали платити по-білому, а меншу в конверсі. Оце єдине, це правда. Але ну, іншого шляху ж немає, як боротися з цим. До речі, от запровадження накопичувальної пенсійної системи, якщо люди в це повірять, а повірити вони реально можуть десь через 20 років, ну, тому що бар'єр 40 ну, да, років, да, да, да. Да, да, перші пенсії почнуть отримувати через 20 років. Можливо, це б додало, до речі, прагнення отримувати всю зарплату легально, отримувати соціальний пакет повний. І знаєте, якщо розірвати зв'язок, тут же що відбувається? Роботодавця це влаштовує і найманого да. працівника. Якщо розірвати цей зв'язок, хоча б одну сторону це перестане влаштовувати, є шанс на те, що буде зменшуватися. До речі, от е, саме, ну під таким кутом зору, я розглядаю зараз цю ідею запроваджувати е, ну, капітал для, для дітей при народженні. Да, ну це тож президент сказав. да. да. От тільки в цьому контексті, я не знаю, що з цього от, вийде. Я просто не зовсім розумію джерело грошей. Надра то надра, але нафти нема, газу нема. Наскільки я знаю, такий варіант проходить тільки в тих країнах, де, де є газ і нафта. Але менше з тим, якщо через 18 років люди побачать, що так, щось реально, є, да. почнуть думати про своє майбутнє. Тому що сьогодні ми всі живемо от, сьогоднішнім днем. Наразі ситуація така. А що як можна змусити роботодавця підняти зарплату виключно одним? Якщо не вистачає робочої сили, нікуди не дінеться. Буде піднімати буде піднімати стільки, скільки реально зможе. А податки в нас всупереч тому, що дуже часто говорять, вони в нас, повірте, не такі вже високі, якщо говорити про офіційні податки. Інше питання, що у нас корупційна складова величезна, що до тебе прийдуть ці, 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 і починається, що треба платити тому, тому тому і тому. А от якщо цю складову прибрати, тоді і у бізнеса з'являться можливості. Спокійніше працювати, більше заробляти офіційно і більше офіційно платити. Ще одне питання важливе, навряд чи доведеться його якось можна його оминути, Це Донбас. І я пам'ятаю ці проблеми з початку 90-х. Я там їздив часами туди, говорив з різними людьми, з місцевими просто шахтарями і зілякими професорами. І вони тоді всі говорили, навіть тоді, коли все ще не так було погано, що треба припиняти вуглевидобування, а там щось інше створювати. Ви знаєте, я перший раз це почула. Це були 80-ті Ні, вісімдесяти 80 роки академіка Лимов да, на да, партійних зборах, а тоді ж на партійні збори треба було і всім, да, бо я да, членом да. партії ніколи не була. Ну, ну, ну ходили всі треба, ж. Треба, да. так. Да. Так він тоді сказав, що третина е, донбаських шахт є нерентабельною, і їх треба закривати 80-ті роки. Так от. А потім настав час 90-х незалежності почали думати, що як, як створити цю країну. І е, була така ідея: давайте новітні технології і перенавчимо кого. Тоді я спитав у шахтарів, а вони сказали, ми будемо лізти під землю, ми нічого вчитися не хочемо. Ми да. звикли, мій батько, мій дід. І це для нас героїзм, і ми ризикуємо життям. І в них якась була романтичність до, да. до своєї професії. Це правда, це правда, це виховувалось. Хоча, хоча поруч смертю була ця романтика, але все одно романтика була. Була, безумовно, була. А що тепер робити? Е, ну от Я собі з жахом думаю про ту країну. ну... Мене не всі про ту люди. територію. Про ту територію. Ні, про країну, яка. О, я навіть думаю, коли, ну, як от собі уявити, що вона, вони потрапили до Росії. І Росія не знає, що з ними робити. І Україна не знає, що з ним робити. Відновлення цих копалень це та ні, мільярди, ну це, це, це... Та ні, ну і це взагалі про, про це мова не, це, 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 це про, про не може це не може бути. мова. Тоді мови. виникає питання, як би там не було там 2 мільйони людей є. Хтось поїхав в Росію, хтось поїхав в Україну. А два мільйони людей там вже щось їм треба. Школи треба, лікарні треба, це треба, це треба. А Знаєте, вони не виробляють нічого, є, що може покрити ці ліками місцем. Є, є декілька прикладів в світовій історії, ну, новітні. Це канадський приклад, це е, Рурський басейн і це е, британський. Ну так, да, після течії, да. це. Що мені от цікаво, ну Течер доволі щедрий да, да, Вона готувалась багато років, і да. це не так і... просто один день і все. Ні, і от ні, ні, ні. що мені розповів Єхануров після того, як він відвідав е, Британію? Він вже не був давно прем'єром. Це це вже він вже не був політиком. Можливо, тому так відверто й сказав. І він каже, що от там, де були шахти, це лейборістський пояс зараз. Оці ага. території ага. все одно голосують проти консерваторів і залибористів, хоча розрахувалися з ними дуже щедро. Це проблема, це страшна проблема. І е, я прекрасно розумію, що тут питання навіть не, не тільки в тому, що робити з тими людьми, як їх перенавчити. А питання ще в тому: а хто ж буде працювати на нових тих підприємствах, да. якщо ми навіть їх там побудуємо? Припустимо, прийшов інвестор, побудував якесь підприємство, хто там буде працювати, де людей взяти? звідки звести, Не переконано, що поїдуть. Ну там треба тоді таке такий рай на землі влаштовувати, щоб поїхали. Ну а як і квартири, і то, і дороги і зарплат... ну дороги? Припустимо, будуть зараз по Україні. Треба віддати належне дороги. Відчутно покращуються. Ну, слава Богу, я тільки рад. Ну, я, я, я просто по, пересуваю з територію виключно машиною. Я ненавиджу наші літаки і, і потяги. Тому виключно машиною, я бачу, що відчутно покращилися дороги. І покращуються, продовжується будівництво дорог. Це для мене, я хочу сказати, це для мене внутрішня криза. Оце ваші слова. Чому я просто знаю? От я зустрічаюся, скажімо, ну з тими, кого зараз прийнято називати олігархами з різних ну, причин, да. і вони всі плачуться, не вистачає робочої сили. Ми б збільшували виробництво. Питання не в сировині, питання не в ринках да, збуту, а теж кажуть, проте... а питання в робочій силі не вистачає робочої У сили. У мене архітектори мені розповідають, що це величезна да, проблема. Да. А чому в мене серце болить про дороги, я вам хочу сказати дуже, дуже просто. Я в не вірив, потім знов не вірив, потім почав трошки вірити, і тепер вірю, а тим більше ви підтверджуєте. Я тоді склав у себе якусь таку дивну формулу, що в принципі в цій країні все можливо. Абсолютно! Тобто 30 років нічого ніхто не будував ці дороги, тут раптом почали будувати пам'ятаю... Причому якісні дороги? Я пам'ятаю того нашого міністра, який потім застрелився Кірпу? Кірпу, який все нічого не може. Як ходиш по людях, це не можна, це не можна. Потім літаки полетіли, поїзди пішли. Дорогу одну побудував, другу. Я дивлю, думаю, слухайте, ну тоді не, не обдурюйте мене. Так оце питання менеджменту. З чого ми починали? Не, Що не. робоча сила в Україні нормальна, менеджмент у нас ненормальний. А є тут якась золота пігулка, яку вип'єш, і, і менеджмент покращиться. <гум> Щоб посилати за кордон. А не, нічого, не дасть. нічого не дасть, бо там одне, Абсолютно, а тут інше. Да? Да? Тобто це. Ну, от скажіть, будь ласка, їду до Львова, да? ну, до... там якраз будувалися, чи ремонтувалися, <гум> чи, да, да, чи да, будувалися, да, да, я вже не пам'ятаю. І так, спостерігаю: вже на підвечір це було. Бабульки. Тачечку, нагрузила собі цим щебнем, чи чим вона там нагрузила, да, і везе собі. Да, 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 на подвір'ї да, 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 да. Ну, от і все. Да, да. ну І тоді виникає наступне питання дуже важливе це питання часу. Чому я на це питання останнім ну, дожити. Ні, я вже, я вже не сподіваюсь. Скажу вам відверто. Я в 91-му думав, дожити, тепер я зрозумів, що. А в чому питання? Часу тут політико, полі, політичне питання. Я критикую останнім часом владу, опозицію, ну політики всіх через те, що кожна нова генерація, яка приходить до влади, каже, ми можемо зробити швидко. Швидко не можна. І нація в цілому вірить один, два, три, п'ять, що От я швидко зроблю, Це вона не зробила. Любана не може, я можу. Потім приходить каже, ні, це Вересень не може, це я можу. Замість того сказати, що це копітка, довготривала робота. Бояться. Бояться через те, що нема довіри. От Ми знов приходимо до довіри. Треба відновити довіру до влади. А як це зробити? Ти то, як, це, це, це ж теж за хвостом бігати. Якщо я зараз не скажу, що буде швидке, мене не оберуть. Якщо мене не оберуть, я не зможу ніяких рефон провести. І все. От... А якщо я скажу, слухайте, пацани. Як казав Черчилль, я нічого вам обіцяти не можу. Окрім крові, пота і важкої роботи. Да, да, і все, кінець, ви нічого не отримаєте. І нація згуртувалася і п'ять років боролася Які? проти Гітлера. Які п'ять років. А після цього його викинули. Викинули відразу, да, да, не дочекавшись. От, от про що всі люди хочуть все нет, нет, ми хочемо сьогодні? все щоб все було дуже швидко, дуже класно, і так не просто класно, а так, як ми хочемо. От щоб корупції не було. Але, але щоб, якщо можна. що, він все порішав. Так, да -да -да -да, мені можна. До речі, як з цим боротися теж? Я не знаю, чи це демографія, але коли я дуже часто спілкувався з Пасхавером, з паном Олександром Пасхавером, який, на жаль, тепер в Америці живе, і його тут не вистачає, то він мені завжди казав. Микола, це не питання трьох, чотирьох, п'яти олігархів. Абсолютно. В кожному селі є олігарх? Безумовно. У кожному маленькому містечку да, є да, олігарх. Так, да, да. і, і от те, що ви казали, і кожен мріє, що от би, мій би родич став начальником, да. то я б тоді свій магазинчик відкрив і сказав родичу, тільки у мене буде магазинчик. Щоб у сусіда не було. Я тоді монополіст, олігарх місцевого. То що тут робити, як, як оце обірвати цю. цю я ж я за вашому босі в цьому сенсі, тому що я скажу, що всі, хто має якусь підозру, що може стати мікро чи макроолігархом, відразу знаєте, до нього нічого не стосується. Ви, він, він ви хоче... знаєте, є шанс, що це зламається завдяки децентралізації. От децентралізація, з моєї точки зору, може або це загострити до неможливості, що ми просто отримаємо купу таких князівств. Або навпаки, ми побудуємо врешті-решт демократичне суспільство. Що зараз ну, от, до, до, до цього до, до, до того, як почали децентралізацію? От я, ну я б, все, я б все хотів зробити. І я знаю, як зробити, але той проклятий Київ вже ж не дає грошей да, і не да, дає да, да, а да. тепер все. Тут вже не вийде таке. І люди, вони ж ну, не дурні ж люди, вони ж бачать це все. І оскільки тепер не можна буде звалити провину на когось, кого вони не ну, бачать да, логично, і не знають, да, да. то я сподіваюся, що децентралізація дасть поштовх, тому що поступово нанизу почнеться нормальна робота. А от вся ця реформа вона має йти тільки знизу. А є доста... коли... коли... насправді два олігархи в країні. Ну, повірте, це не найстрашніше, що. Да, є. Так, прогодуємо. <году> а чи, чи є розуміння, скільки є активних людей? Теж може не демографічна, а може соціологічне питання. Що я маю на увазі? Коли українці деякі кажуть, на Майдані стояла країна, я кажу, ні-ні-ні. На Майдані це 100 тисяч 200, 300, 500, Окей, мільйон. Це мільйон одна... був. Це одна сорокова. Перше, да, перший це, день точно був. Це одна сорокова країна. Ну це То, не мало. І це люди, які, про яких ви думаєте, які на місцях почнуть тиснути на владу, у якої тепер є гроші, і витискувати не кишені з да. кишень, витискувати да. і в дороги, в школи, в лікарні, і таке інше. Таких людей в Україні, як ви думаєте, достатня кількість, щоби в кожному селі. А в кожному зараз на, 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 наразі можна і не в кожному. А через одного, через два а, побачить. А не просто побачать. Інформація, вона дуже швидко зараз розходиться. Дуже швидко. Ну, я, принаймні, іншого варіанту просто не бачу. Зверху це зробити неможливо. Апріорі неможливо. Якусь кількість років тому ми з вами говорили більше про Європу. Сьогодні більше про Україну, але про Європу я все одно не можу не згадати, бо це все, все ж таки у нас тепер ми такі, майже європейці, їздимо без віз. Та вже нікуди не їздимо. <рес> але... Слухайте, я, я, я не на минулого тижня була відрядження, прокляла все на світі. Так складно, да. Та да, це, да, да. це неможливо просто. Да, Прямих да, рейсів нікуди нема. немає. Їдеш там через не да, і Там сидиш, чекаєш потім. Або біжиш. Або біжиш, да. так, якщо там пів години, так, так, да. Да. але оця історія, ми на не, неї дивимося політизовано, пол, польсько-білоруська, ця польсько-литовська, цей кордон. Але з третього боку, коли ми починаємо, ну, наприклад, таке, найпростіший, найтакий виразніший приклад, Афганістан сьогодні, і всі, абсолютно, експерти, кажуть, буде голод, от буде голод, а це багато мільйонів людей. Ну, може, і десь ще буде в Сирії, там і там. Тобто все одно. Світ... Ну, поясніть мені, будь ласка, яким чином можна з Афганістану попасти до Білорусі? Ну, тільки так, щоб я зрозуміла. Ні, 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 неможливо, якщо тільки батько Лукашенко ну, не тож допоможе. Бо... Да. Але я просто кажу, що тиск на Європу буде, буде. буде тиск. Ясно, що буде. Ну, ясно, що буде. І що з цим робити? Прірва між північю від... і півдням збільшується. Так. І що з цим робити? Просити Ілона Маска дати 6 мільярдів, щоб нагодувати Африку? А нічого не дасть. Не дасть нічого. Абсолютно. Тобто... Їх треба навчити ловити рибу. А, а, а це можливо? Я думаю, що, да. що так. Я просто дивилася, ну, от euh, Південна Африканська Республіка так вийшло, що я два рази там була, а причому один раз, ну. Більш-менш достатній час, щоб подивитися і зрозуміти, що там відбувається. Ви знаєте, все ж таки зрушення відбулися там, і, дуже сер... і то дуже серйозні. І неправда, коли говорять, що ну просто там все рухнуло, те, що там було побудовано бурами чи англійцями, да. не, далеко не все рухнуло, вони використовуються. І, і, і... От мені видається, що Африка почне. Підніматися звідти вже слухайте. Ну я от нещодавно якраз вивчався, спеціально сидів, дивився на ВВП. Так я вам хочу сказати, що там десь в середній ВВП зростання ну, всій Африці. Ну, ну, саме в Південній Африці, так? Да? І вони Саме йдуть там. дуже, да, дуже да, круто, да, вони йдуть. Да, і, і не да. тільки Південні, там же 3-4, там. Ну, правильно, воно да. все, Вон, все. От це те, про що я кажу в Україні. Якщо завдяки децентралізації з'являться декілька успішних тергромад, то за ними потягнуться. Ну тобто... але, але ще раз повторюю: є небезпека і дуже серйозний ризик появи князьків. Дуже серйозний ризик. Це треба розуміти, треба відслідковувати. А, а, а як запобігти? Ну люди обрали. Пояснювати людям на прикладах, пояснювати, що відбувається. Ніхто не заборонив пропаганду. Це нормальний термін. До речі, англійською нормально звучить. Коли я з, з, англі... ну, з, з англомовними розмовляю, кажу слово пропаганда, вони мене прекрасно розуміють. Мені не треба щось там крутити, що Дай я нічого радянського не мала на увазі. Да, да, Треба но... пропагувати наші дії. Треба а... пояснювати людям, для чого це робиться. Але якщо ми розумієте, знов зарибу гроші. Дивіться, тоді виходить, що на горі ті, хто мають, мають важелі пропаганди, не використовуються, вони мають і самі розуміти, що вони хочуть і як Та вони діють розуміють вони. Ну повірте мені. Ну розуміють, як говорив мені один заступник міністра економіки. каже: я на своїй посаді 17 пережив. Відвертого Бовдора жодного не бачив. Не знаю, я би сперечався, тому що от ви самі кажете, що треба системність. Системність потрібна. Але що вони хочуть в кінцевому підсумку, вони розуміють. Вони знають вже. Системності, безумовно, не вистачає. Але це це, ну. Тобто, ви стверджуєте, що вже... це не завжди було. Я, я завжди навожу такий простий приклад, що в 90-ті я був розумніший за будь-якого міністра, і мені було соромно. Що я журналіст, який ну, не мусить заглиблюватись. І коли я брав інтерв'ю, я... Слухайте, чому я, чому я знаю більше ніж ти? Ти ж міністр цілий, а я просто журналіст. Ну, ви знаєте, а то... зараз правда, я да. коли зустрічаюсь, да. зміни очевидні. Да. Я да. бачу, вони да. розуміють, да. що да. вони говорять, і вони що розуміють, що да. робити. Да. Вони розуміють да. напрямок. Якась така зміна відбулася. Все ж от чого не відбулося, абсолютно не з'явилося бажання пояснити всім, що вони хочуть і що вони роблять. От знову, чого мене турбує накопичувальна система? Пояснить Крім людям. всіх ризиків, люди вважають, що якщо буде накопичувальна принаймні їм так е, говорять, от буде накопичувальна, як тільки ми запровадимо накопичувальну систему, ви всі станете заможними. Всі пенсіонери будуть жити як швейцарці. Ну так же ж не буде. Для так чого буде. це говорити? Все, закінчилась програма. Ела Лібанова у нас в гостях була академік Академії наук Національної України. Спасибі величезне, дякую за увагу. На все добре, світло згасло, і це означає.